У Києві виявили квартиру, в якій переховувалося шестеро нелегалів з Афганістану. Іноземці намагалися потрапити через Україну до країн Євросоюзу. Квартиру я знімаю. Ви знімаєте квартиру? Так. Зараз іщу роботу. Встановлено, що афганці незаконно перетнули кордони сторони Російської Федерації і протягом місяця ховалися у Києві, очікуючи на виготовлення фальшивих паспортів. Скоріш за все, усі шестеро поїдуть назад до Афганістану за рахунок України. В даний час відносно цих нелегальних мігрантів приймається рішення про направлення до суду позовної заяви щодо їх примусового видворення до Республіки Афганістан та переміщення їх до пункту тимчасового утримання іноземців та осіб без громадянства Державної міграційної служби та внесення відомостей до єдиного реєстру злочинів відносно статті 332 Кримінального кодексу України.